Вітаю вас ще раз на першому міському консилію. Нагадаю, в першій частині нашої програми ми говорили про Центр психологічної та психіатричної допомоги «Еквілібріум», який відкрився місяць тому в нашому місті. Як туди потрапити, яку допомогу абсолютно безоплатно, включаючи медикаменти, якщо вони будуть потрібні, надають в цьому центрі. Обов'язково, якщо не потрапили, передивіться на нашому каналі в Ютубі. А зараз будемо говорити на не менш важливу тему. Це тема саме утоплення. Думала, що в цьому році ми, може, навіть і не згадаємо її, бо, ну, якось, по-перше, не до того, по-друге, були закриті наші пляжі, хоча тим часом річки та лимани все ж таки були відкриті для наших відпочиваючих на Одещині. Але от все ж таки ми піднімемо цю тему, тим більше, що минулих вихідних вже відкрилися деякі з наших пляжів, бачимо багато людей в морі, нікого не зупиняє. Ні буйки, нічого, люди вже самі, як буйки, десь там далеко в морі плавають. І саме з нашим експертом, з яким завжди зустрічаємося, бо довіряємо тільки йому в цьому питанні, будемо про це говорити. Це Юрій Потапчук, лікар-анестезіолог-реаніматолог, лікар медицини невідкладних станів, інструктор учбового центру САР. Пане Юрію, вітаю вас. Ще раз підкреслю, що тільки вам довіряю в цьому питанні, бо роками ви вже навчаєте і рятувальників, і робітників різних установ по типу аквапарків, як надавати допомогу при утопленні. Але перш ніж почнемо, ви знаєте, хочу, щоб ми з вами маленький ролик подивилися, бо зараз дуже освітня вся ця програма набирає обертів, і от мені для саме підлітків потрапив на очі ролик, який мені дуже сподобався, щодо поведінки на воді. Давайте подивимось. Чилити біля води – норм-двіж. Пірнати, де не знаєш дна, запливати за буї та плавати біля човнів – лютий кринж. Чилиш біля води – плавай, де дозволено, пірнай, де перевірено. Бачиш когось у небезпеці – телефонуй 101 і клич дорослих. Бачите, комунікаційники класні, правда? Комунікаційники, вони роблять все можливе для того, щоб наразі там дітей від мін убезпечити. І от такий, там це ціла серія роликів і щодо підпалення трави, і щодо перебування в лісі. Мені дуже сподобалось, креативно. І саме от зараз так само розповімо нашим глядачам, як не втопитися, так, і як допомогти, і чи треба допомагати самому, як, чи небезпечно це для нас. Давайте почнемо з того, що прийшли ми на пляж, бачимо, що людина тоне, необхідно надати першу допомогу, швидко і правильно діяти. Що ми будемо робити? По-перше, якщо ми будемо говорити про необхідність безпеки на воді, потрібно дотримуватись певних правил. Ці правила є загально прийнятими, тобто зараз у нас є ті пляжі, які обладнані для купання. Це не тільки убезпечує тих, хто купається від мінної небезпеки. На 100% ніхто не може бути убезпеченим в наш час, на жаль. Але все ж таки якісь гарантії нам надаються, що там безпечно. По-перше. По-друге, є рятувальники. Є люди, які слідкують за безпекою на воді. Тобто, якщо хтось почне тонути, рятувальник, який має сидіти на вежі, він побачить це, подасть знак і будуть виконані певні дії. Тобто, по-перше, місце, де ви купаєтесь, воно повинно бути знайомим. Ви повинні розуміти, де край цієї площини, де ви можете безпечно покупатись. І ви повинні також розуміти, що є певні природні умови, за яких купатись не треба. Це коли великі волни. На жаль, ми знаємо історію нашого Одеського, коли хлопець хотів зняти селфі, підліток його змило. Це навіть без відкриття купального сезону. І, на жаль, наскільки ми знаємо, що він не вижив, так? Що, на жаль, так. Це закінчилось трагічно. Тому, по-перше, коли великі волни, треба слідкувати, куди ви йдете, чітко розраховувати свої сили, не заходити надто глибоко. І взагалі, якщо говорити про безпеку на воді, необхідно йти з кимось у воду, щоб вас бачили. Тобто, щоб був візуальний контроль. Місце, умови,
Та, знову ж таки, наші найкращі друзі утопленника – це потопаючого, це сп'яніння. Алкогольне чи наркотичне? Чому? Тому що втрачається орієнтир, по-перше. По-друге, заторможуються інстинкти щодо виживання. Тобто людина поводить себе не так, як звично, і коли до неї доходить, що вона зараз втратить свідомість, свідомість вже втрачається. Не тоді, коли вона перестала дихати, а саме в той момент, коли вже все. Тобто вона навіть над водою кілька разів не показалась, тому що вона не зрозуміла, що відбувається. Тому ці три фактори треба... треба врахувати, так? Так, обов'язково, тому що це безпека, з якої все починається. Якщо ми бачимо, що хтось тоне, які наші дії? Я дуже полюбляю систему наших тренінгів в нашому центрі. Чому? Тому що той тренінг, який ми починаємо на воді, він починається з того, що ми заходимо у воду як інструктори. Може, я відкрию секрет, сподіваюся, що ніхто мене після того не наругає з нашої адміністрації у тренінговому центру. Ми починаємо з того, що ми притоплюємо наших курсантів. Тобто ми показуємо, що якими б вони навичками не володіли, що б вони не знали, без грубої сили, без спеціальних знань, якщо ти будеш у межі досяжності дотику того, хто тоне, ти тонеш поряд із ним. З цього починається все. Тому, якщо ми бачимо потопаючого, що треба зробити? Перше, голосно сповістити, що людина тоне. Друге, звернутись до рятувальників на вежу. Чому? Тому що в них є спеціальні прилади, жилети і все таке інше. Так? Приладдя, які дозволяють їм витягти безпечно людину із води. Без того, що їх також може людина затягнути під воду. По-третє, якщо того нема, ми хапаємо круг, да, який є рятівний круг, і треба ще розуміти, як ним користуватись. Тому що на кругу, як ви знаєте, є сам круг, так, який є плавучою частиною, так. А є ще обв'язаний такий канатик, поряд. Не всі розуміють, для чого він. Вони гадають, що то декор, щоб його вішати було якось удобно. Його так використовують, але той канатик потрібен для того, щоб коли ви наближались до постраждалого, штовхаючи перед собою щоб цей круг, схопився, так? Щоб він хапався за круг, і він не бачив вашої руки. Тобто ваша рука знаходиться під водою. Тому що спрацьовує інстинкт до виживання, що людина – це мій шлях до виживання. Тобто людина йде до людини, коли їй погано, вона покличе на допомогу, вона просить про допомогу. І він буде намагатись дістатись вас, тому що в ньому працює цей інстинкт. Тому, якщо ми використовуємо спеціальні засоби, треба розуміти, як їх використовувати. Одним з найбільш таких прийнятих – це є круг. Якщо ви підштовхуєте круг під людину, яка мовчки в ярості бореться за своє життя, а що вона буде робити? Вона лише буде намагатись вхопити повітря. Тобто, як це виглядає? Це лице, яке показується назовні і уходить під воду. Якесь барахтання руками, намагання людиною під час того, як лице показується, штовхнутись об воду. Тобто, щоб був такий рух. Оце і є те барахтання, яке намагається зробити тіло. Тому що в людині вже працює інстинкт. Якщо в цей час підійти занадто близько, і вона вас схопить за руку, вона потягне на дно. Полізе по вас, і так, ви опинитесь під так, цією вагою. Так, ви для неї вагою. Лише драбина, щоб знову показатись над поверхнею і зробити ковток повітря. Це треба пам'ятати. Якщо ми говоримо про правильність дій, по-перше, привернути увагу, по-друге, спеціальні рятівні засоби без контакту із постраждалим. Якщо вона в свідомості і вона ще продовжує барахтатись, тоді ми підштовхуємо щось, на що вона може спиратись і подихати. Восстановити дихання. Якщо вона втратила свідомість під час того, як ви до неї намагались дібратись,
І ви бачите, що є якийсь запас часу, тобто ви ще не дістались неї, але вона вже повисла поплавочком до гори спиною, то ви відштовхуєте плав засоб і як можна скоріше дістаєтесь постраждалого. Тоді можна вже самому контактно брати цю людину, так? Тоді вона ми вже до неї не торкаємо, торкаємось, тоді ми намагаємось якомога швидше доставити її до берега. Якщо ми говоримо про види утоплень, Юрій, одну секундочку, я ж правильно розумію, що ти повинен розуміти свої сили, що ти зможеш допливти туди, так, і потім ще й назад, і вже не один. В будь-якому разі, чи причепиться на коло ця людина, чи ти її будеш тягти з собою, ти повинен все це розуміти, а не просто так від людяності бігти і рятувати, тому що тоне. Краще цей час тоді витратити і знайти ту людину, яка зможе швидше, може якийсь там, я не знаю, рятувальник, який до цього готувався. Ну, раніше були ще різні мотоцикли і все таке інше, водяні такі плавзасоби. Зараз їх немає на наших пляжах. Тобто все власноруч доведеться робити. Це теж треба врахувати, так? Це теж треба врахувати, і фізично у вас має вистачати наснаги це зробити. Тому що той, хто евакуює з дистанції 100-150 метрів на відкритій воді людину, в подальшій реанімації, тобто в винесенні на берег, в компресіях і все інше, вона вже не приймає участі, тому що це важка фізична робота. Про це, саме про це ви так нагадали, я ще раз зауважу. Якщо ми говоримо про види утоплень, кілька слів. Є сухі, є, як то кажуть, мокрі з попаданням у легені води, і є синкопальні, тобто напівсвідомі. Коли, наприклад, першу йде втрата свідомості, а вже після того людина падає у воду, наприклад, як при епілепсії. Тобто спочатку напад, і людина падає у воду, тобто второю зайшла вода до дихальних шляхів. Якщо ми говоримо про більшу кількість, це сухий тип утоплення. Тобто це спазм голосових зв'язок, відсутність адекватного дихання певний час, зниження сатурації і втрата свідомості. Тобто це ось той ланцюжок, який запускається після того, як людина починає тонути і вона перестає дихати. Чому повисає догори спиною? Тому що тут в нас повітря, але воно без кисню. Тому коли ми витягуємо цього утопленника чи потопаючого потопельника, коли ми витягаємо його на берег, треба пам'ятати кілька речей. По-перше, коли ви його витягаєте, будь ласка, пам'ятайте про травму пірнальника. Це таке золоте правило, коли ми кажемо, що якщо людина не тонула на ваших очах, хоча б там останні 10-20 секунд ви це не спостерігали, ви враховуєте те, ви собі міркуєте чи вигадуєте, що вона пригнула десь з якоїсь висоти і вдарилась головою. Навіть якщо ви розумієте, що це цього не може бути, ви все одно вважаєте, що в неї є травма шиї, тобто ми це підстраховуємо. Під час того, як ви її витягаєте на берег, тобто відриваєте від води, переносите на берег, необхідно, щоб один з рятувальників страхував голову. Тобто не давав ось цього, коли волочить тіло і голова відвисає. Тому що це додаткова травматизація шийного відділу. Крім того, ротаційні якісь суви також повністю виключені. Чи потрібно людину перегортати догори дригом, щоб вийшла вода? І звідки виходить вода? Я зараз розсію великий міф. Вода взагалі виходить чи з верхніх дихальних шляхів, нагадаю, що спазмовані зв'язки, чи голосові, чи з шлунку. Більшість води виходить зі шлунку. Тому що людина, коли намагається в цій яростній борбі... Закричати, так? Ні. Вона намагається схопити повітря, вона наглатує багато води до шлунку. І десь 1,5 чи 2 літри води може бути там. А якщо людина без свідомості йде повністю... розслаблення всіх сфінктерів, які блокують десь щось, і безпроблемно ця рідина виливається, навіть якщо ви перегортаєте людину до гори дригом. Не треба цього робити, достатньо лише втрьох з підстраховкою голови повернути людину. Тобто я зараз показую, як працює той, хто на голові.
От як я стою, треба так і лінією і повернути. Так, так, щоб не було оцих ротаційних рухів, тому що вони додатково можуть нанести великі проблеми. І вода виллється, так? Так. І надавлювати в область шлунку. Тобто, якщо зробити такий простий, але водночас складний, тому що багато людей, ви повинні їх зібрати до команди, і щоб вони вас слухали. Mm-hmm. Да? Тобто, якщо поворот направо, то це поворот і голови, і тулуба направо, а не поворот голови наліво, а тулуба направо. Він каже, ой, якось недобре вийшло, зараз переграю. Такого не має бути. Тобто, взяли, повернули, надавили, вийшла якась певна кількість води, на це витрачається 10 секунд, не більше. Дуже швидко все робиться, якщо людина хоч раз відпрацювала це в симуляційному тренінгу. І після того вкладаємо на спину. Та людина, що стоїть на голові, вона лягає навпроти, тобто лікті повинні стояти на твердій поверхні, фіксує голову, і проводиться серцево-легенева реанімація, яка починається, зауважую, з 5 рятівних вдихів. Це єдине виключення у реанімаційному плані щодо дорослих, яким проводиться серцево-легенева реанімація. Першими заходять 5 вдихів. Після того 30 компресій, 2 вдихи, і ми так йдемо до того моменту, допоки чи він задихає сам, чи приїжджає і швидка. І робимо це через клапан. Обов'язково. Тобто наша безпека, вона завжди в пріоритеті. Є рекомендація від Європейської ради реанімації, якщо щось виділяється із тіла постраждалого, будь-яка рідина, ми одягаємо також рукавички. Угу. Питання до того, що ви на пляжі, да, з пляжною сумкою, ну, якщо є якісь такі кризануті трошки люди, які із собою і аптечку, і сумку, і шину, і все, і такий багаж зверху, так, це дуже круто. Ну, знаєте, після ковіду ви вже навчилися, що навіть у дамській сумочці повинні бути якісь рукавички, якийсь клапан. Якщо є, супер. А зараз у нас ще був інструктор з екстремального виживання тут в цій студії, то взагалі він сказав, що це must have будь-де, бо, ну, а що, ну, ти розумієш, що прилетить будь-де, і може якісь речі тобі знадобляться навіть там, де ти не знаєш. Так. Тобто це стосується, ось я вам пошагово розповів, як це. Тобто перше – це помітити, друге – привернути увагу. За наявності рятівних засобів обов'язково їх використовувати. Якщо людина в свідомості, ви підштовхуєте ці рятівні засоби її під руки, щоб вона могла на них спиратись, тоді вона тільки задихає. Якщо вона ні на що не буде спиратись, вона ніколи не задихає. Вона просто повисне поплавочку. І все. Це вже доказаний факт. Ті, хто тонули, вони так і розказували нам, ті, хто приходили до нас на тренінги. Вони кажуть, допоки от пальчиком ножки не станеш, от не коснешся цього дна, от не відпускається і спазм голосових зв'язок на адреналіні. Паніка, такий животний інстинкт і більше нічого. Ну, так працює наш організм. Так. Це так. Після того, якщо людина в свідомості, далі, почекали, звертаєтесь. Якщо вона підіймає голову, виконує ваші команди, супер, вона зараз із вами. Тому що коли вона барахтається, вона вас не почує, навіть не намагайтеся їй щось кричати. Mm-hmm. Просто підштовхніть їй щось під руки. Якщо вона втрачає свідомість, ви не встигаєте, швидко евакуюйте її на берег, потім перехоплюють інші рятівники вже, тому що той, хто евакуює, він фізично виснажений, вони перехоплюють, обережно, ураховуючи травму шиї, виносять на берег і, знову ж таки, якщо необхідно, виливають воду з області, ну, знову ж таки, верхніх дихальних шляхів і шлунку простим рухом. Після того проводиться серцева легенева реанімація з стабілізацією голови, тому що ми весь час міркуємо, що в нього є травма пірнальника. Допоки не приїде швидка і допоки вона не надасть якісь спеціальні засоби на кшталт там спеціального фіксаційного воротника амбу, який регулюється, який має також розтягувати травмовані позвонки. Тобто, якщо все це є, то далі вже якось простіше працювати. Якщо необхідна допомога, швидкий, окей, залишаємось, допомагаємо. Якщо вони кажуть, не заважайте, далі ми самі, хай вони далі самі працюють. Взагалі, швидкі треба пропонувати допомогу. Чому? Тому що дуже часто приїздить бригада, на якій жінка є лікарем. І
На жаль, треба фізично, просто фізично віднести, десь перекласти, щось зробити, якось це все. Щоб розуміти, як це робиться, звертаюсь до всіх, будь ласка, читайте, дивіться відео в Ютубі. Якщо ви не знаєте, не хочете, не можете, знову ж таки, приходьте до нас, ми будемо пояснювати. Тому що можна наробити дуже великих проблем за того просто, що хтось поверне голову і скаже, я в фільмі бачив, можна просто повернути голову і там щось вильється. І він так хрусь, вона, ой, що щокнуло, ой, я відійду. Мене не було, так. І ушов. А далі, а що далі? Хто його там бачив? Тому, щоб розуміти, як це повинно бути, будь ласка, читайте. А скажіть, швидко, я так розумію, одразу, як тільки помітили цю проблему, що якась людина потопає, одразу викликаємо, поки вона доїде, поки вони знайдуть на наших схилах, де це знаходиться, тому що навіть якщо ми кажемо про міські пляжі і кажемо, наприклад, про фонтан, так, то оця 13-та, 14-та і так далі, вона досить така велика територія, ну, можна назвати якийсь конкретний пляж, сподіваємося, що там знають у швидкій чи невідкладній допомозі, де він саме знаходиться. Але ще треба з'їхати, а їм ще десь припаркуватися, десь заїхати. А зараз це навіть, я вам скажу, після минулих вихідних неможливо проїхати навіть дорогою. Тобто це є довготривалий процес, ускладнений, так? І тому одразу треба викликати, не тому що, о, реанімували, давайте ще швидку викличемо. Це не такий етап невідкладний, так? Ну, знову ж таки, це один із етапів тренінгу, який, ну, це питання, яке ми обов'язково проговорюємо, тому що це важливо. Питання до того, чи є рятівники. Якщо рятівник є, він каже, ми знаходимося на такому-то пляжі в точці такій-то, тобто це той пляж, до якого можна під'їхати, і розказує, як під'їхати, навіть так. Угу. Якщо нікого немає, якщо самому потрібно викликати швидку, знову ж таки, за номером 103, нагадаю, да? Може хтось забув, за номером 103 викликаємо, і краще буде, якщо ми підемо зустрічати швидко. Але, на жаль, бувають ситуації, коли ми задіяні у процесі компресії, реанімації, тобто ми розуміємо, що всі поряд стоять, ніхто нічого робити не хоче, каже, що ми маємо це робити, викликайте швидку, хай вони це роблять. Зараз це дуже рідка ситуація, дуже рідка, особливо після ковіду і під час війни. Угу. Всі взаємодопомагають, і це дуже круто. Але такі періоди були колись, років за 5 назад. Тому доводиться брати все в свої руки і казати, так, стій тут, давай, клапан маска є, ні, в мене є, становись сюди, ручки в замок, став на середину грудинки чи грудної клітки, це тут, став, поїхав, качай, сильніше качай, не висни над ним, давай, під ритм, я тобі буду хлопати, ти виконуєш. Тобто навіть так доводиться іноді робити, тому що люди, може, і хочуть щось зробити, але в них немає знань і навичок. Тому, якщо ми говоримо про виклик швидкої, краще буде, щоб ви людину із натовпу викликали до себе, кажете, жінка, от у вас, ви мене знімаєте на телефоні, так, ви, у рожевому купальнику, вийдіть до мене, йдіть сюди. Вона скаже, та ні, ідіть сюди, так, я вас гукаю. Якщо вона зробила крок до вас, все, вона ваша, вона вийшла з натовпу, тобто це такий психологічний трошки шах, щоб потім людина не сказала, я не хочу, я не можу, в мене грошей нема викликати і так далі. Тобто, ви даєте їй завдання, диспетчер із нею на зв'язку, крім того, вона залишає свій номер телефону, вона йде зустрічати швидку, швидка, коли під'їжджає, вона її набирає, і вони десь у якійсь точці зустрічаються, і вона швиденько приводить їх до вас. Це найбільш класний варіант з усіх, які можуть бути. Ще більш комфортний, це коли є вежа, коли є рятівник, і він просто по рації передає всю цю інформацію. Дякую, Юрію, вам за такий алгоритм. Розумію, що не все проговорили, але щось таке зрозуміле дали нашим глядачам, які цю спеку будуть переживати, яку нам прогнозують на 2 тижні найближче, саме десь на берегу водойм, моря чи лиману. Нагадаю, Юрій Потапчук, лікар-анестезіолог, реаніматолог, лікар медицини невідкладних станів, інструктор учбового центру САР, був в нашій студії. Ви бережіть себе, плануйте активності вірно, не перегрівайтеся, пийте більше води, навіть якщо ви не хочете, це зараз потрібно вашому організму, і будете цілі та здорові, бережіть себе.